Шановні представники фармацевтичної спільноти України, колеги, студентство, від мене та колективу кафедри організації та економіки фармації прийміть щирі побажання з нагоди професійного свята Дня фармацевтичного працівника України. Значно, що цього року професійне свято співпало з 20-літтям від дня створення фармацевтичного факультету в Одеському національному медичному університеті. Фармація – одна з ключових складових системи охорони здоров'я, а ваша робота – запорука її розвитку. Ваша відданість справі, фаховий досвід і глибокі знання завжди поєднуватимуться із щирим співчуттям до людей та милосердям. Ваш професіоналізм, вміння знаходити оптимальні рішення повертають людям здоров'я, додають впевненості у власних силах та віри у життя. На жаль, пандемія коронавірусу диктує нам низку обмежень, насамперед комунікаційних. Разом із тим, складна ситуація не повинна стати на шляху прагнення до знань нової генерації студентства. Шановні колеги, у новому навчальному році бажаю вам плідної роботи та натхнення, а вам, шановні студенти, завжди знаходити відповіді на найскладніші питання і бачити нові горизонти. Нехай реалізуються кращі задуми і буде щасливою доля. Зі святом!